Вітаю вас на черговій нараді ДУК Ком'юніті. Зі мною у студії Юрій Стельмачук, директор Конгрес-центру «Український дім». Я запропоную вам, Юрію Івановичу, обговорити події порядку денного, які останніми днями стоять в Україні. Це вони підтверджують, що українцям все-таки для того, щоб вижити у власній країні, потрібно об'єднуватися, потрібно узгоджувати свої дії, щоб навести лад у нашій країні і підняти її принаймні до того рівня, який мають зараз усі цивілізовані країни у світі. Ну, як пише Леонід Харченко у Фейсбуці, але нам потрібно об'єднання не з таких, які до цього часу інколи відбувалися. Сьогодні нам потрібне об'єднання в єдине ціле, з однією місією, з одними завданнями, цілями. Отже, нам потрібна солідаризація суспільства на противагу сьогоднішній розпорошеності суспільства, його розрізненості за базовими ознаками і у відповідності до тих факторів, які впливають на українців не за їх волею. Вона може розпочатися за умови забезпечення двостороннього руху назустріч один одному різних прошарків суспільства, різних за своїми матеріальними статками, різних за віросповідуванням, у деякій мірі навіть різними за ідеологічними поглядами, але єдині у бажанні забезпечити високоцивілізоване управління країною. І нещодавно стався інцидент із народним депутатом, який назвав усіх українців голодранцями. Це взагалі якийсь нонсенс, я навіть не могла подумати, що така нісенітниця може статися. Народний депутат, який має думати, як підвищити економічний, соціальний рівень життя населення, каже, що це населення голодранці. Я кажу про народного депутата Максима Полякова, якого підозрюють у хабарі за участі своєї помічниці у розмірі 5000 доларів, на які він купив 2 айфони. А він сказав, що я не настільки голодранець, що не можу купити собі 2 айфони. І далеко не всі українці можуть собі це дозволити. Я, наприклад, не можу дозволити собі купити 2 айфони, хоча вони мені й не потрібні. Але в мене немає таких грошей. Отже, народний депутат каже, що українці – це голодранці. Це той депутат, який загнав українців у бідність. І таких депутатів у Верховній Раді зараз половина. І таких у цих падлюк з Верховної Ради потрібно повиганяти. Нам не потрібні такі депутати. А в Україні потрібно запровадити пряме народовладдя, щоб кожен депутат залежав від... Він був найнятим менеджером у суспільство, щоб він був у суспільства на роботі. І тоді оці менеджери будуть підпорядковані суспільству. Воно буде впливати на їх рішення, вчинки, на їх подальшу кар'єру. І тоді менеджери не будуть дозволяти собі красти гроші, зловживати своїми повноваженнями і хвалитися, що тому вони не бідні. Як ви вважаєте, таких зараз таких депутатів у Верховній Раді щонайменше половина. Що нам потрібно зараз робити із такими депутатами? Ну, насправді питання, можна сказати, з двох частин складається. Перше питання – характеристика пана Полякова. Якщо говорити про цього чоловіка, зрозуміло, що моральний стан ніякий. Говорити про його прямі повноваження як частинка законодавчого органу, в нього взагалі відсутнє. Якщо говорити, як ви озвучили, менеджер, який працює для народу, він взагалі відсутній. Іншими словами, якщо характеризувати його так конкретно, так, то він однозначно не на своєму місці. Ці вислови, які він озвучив, ображаючи народ, який його обрав, ну, я вважаю, що після таких слів він мав би скласти мандат народного депутата і пішов працювати в бізнесі, де він працював до цього часу. Друга складова, звичайно, те, що все ж таки обирали цього депутата ми, люди, і відповідальність за нього також несе той округ чи та політична організація, яка дала йому мандат народного депутата. Чи це було за 300 гривень, чи це було за якісь, не знаю, особливі заслуги, як він зайшов. Ну, про нього я насправді мало знаю. Я думаю, все ж таки, що він зайшов по списку Народного фронту. Тому я вважаю, що після таких слів голова партії мав би дати пояснення.
І мінімум він має попросити пробачення перед народом України за такі зухвалі слова. А противному ми, що українці разі, мають? Противному разі він заслуговує таких простих слів, як гавнюк невихований, насправді. Що українці мають робити? Звичайно, ми бачимо, що виборча система до кінця не досконала. Ми маємо можливість обирати обранців, і сьогодні ми навчились, особливо політичні організації, а іншими словами, ті люди, які ресурсно самодостатні, обходити систему, підкупляти голоси, фальсифікувати, як в виборчих комісіях. А от відкликання депутатів, оцей механізм до цього часу чомусь не відпрацьований. Тому, якщо ми зможемо відпрацювати механізм відкликання народних депутатів, це питання буде автоматично знято. Тоді ми можемо говорити про те, що на тих місцях будуть високоморальні люди з позицією державника, з позицією законотворця, з позицією людини, яка буде служити своєму народу. А як ми повинні відпрацювати цей механізм? Це суспільство якось може зробити? Воно має якось тиснути на депутатів для вироблення такого механізму? Ну, насправді є багато механізмів, як це може відбутися. Якщо б сьогодні влада мала відповідний моральний такий стан, вона би сьогодні могла запропонувати механізм відкликання цих народних депутатів. На жаль, вона використовує виключно ті механізми, щоб впливати на Верховну Раду. Але цей процес може бути, як і будь-який запит, як від народних депутатів, як від громадських організацій, яких через народних депутатів може бути запропонований закон, механізм, і, в принципі, його можна просувати, його можна рекламувати, його можна доносити до людей, що він має таку цінність. Ну, все ж таки, це має проходити через Верховну Раду. І це нормальний процес. Тому є два шляхи. Або це буде така народна ініціатива, яка через таких дійсно достойних депутатів буде ініційована в Верховній Раді, і депутати все ж таки спроможуться це як-то підтримувати. Або друге, дійсно якась політична сила, а бажано, щоб була представлена в Верховній Раді, тому що це дійсно той орган, який має повноваження приймати таке рішення, запропонувати цей саме законопроект. Це в ідеалі. В даній ситуації, звичайно, це слідуючі перевибори, і, можливо, знайдеться така політична організація, що поставить для себе однією з ключових задач прописати законодавство, щоб такий механізм у нас з'явився – відкликання народних депутатів. І тоді автоматично з'явиться баланс. Приклад зараз нашим політикам у добросовісності, сумлінності, працьовитості можуть подати закордонні. Наприклад, такий як сенатор Джон Маккейн. Людина у 80 років після операції приїхала проголосувати за пакет санкцій проти Росії. І вона не влаштовувала ніяких шоу, не кричала, що їй дуже погано, що вона дуже хвора. Вона просто скромно приїхала працювати. Це означає, що ця людина високоморальна, з почуттям солідарності, почуттям обов'язку за політичні вчинки своєї країни. І, як пише Анатолій Томусяк у коментарях до цієї новини, це вам не Верховна Рада, клуб по бізнес-інтересам. І саме ось такий клуб по бізнес-інтересам, що зараз є у нашій країні, замість вищого законодавчого органу, українцям потрібно переформатувати в управлінський орган, у якому будуть працювати менеджери, у яких буде одне на умі – це розвиток нашої країни. А зробити це можна лише повиганявши усі корумповані елементи з Верховної Ради, а українцям шляхом всенародного голосування обрати свою політичну силу і набрати туди дійсно чесних, сумлінних політиків. А якщо політики не такі, то шляхом відкликання їх відкликати зі своєї посади, і якщо такий механізм буде. І саме за такого підходу українці зможуть забезпечити контроль за політичними рішеннями своєї країни, депутатів. Як ви думаєте, чи можливий інший варіант забезпечення прямого народовладдя в Україні, окрім такого постійно діючого голосування з відбору та відкликання там народних депутатів? Я думаю, що це саме той механізм. Одне єдине, що ми вже з вами говорили, це має бути законопроект, в якому прописаний цей весь механізм, ця процедура. І, звичайно, закладені ресурси,
в цей механізм. Тоді питання буде автоматично знято. Що стосується Маккейна, ну, я би сказав, навіть глубше. Це людина, яка відчуває свою відповідальність перед тими обов'язками, які він взяв перед народом Америки. Да, абсолютно. Це процес надзвичайно глубший ще. Це, знаєте, як добре виховані діти, так? Також політиків потрібно виховувати. На жаль, у нас немає політичної культури, немає тих цінностей, немає принципів, по яких мав би працювати той чи інший політик. Я думаю, що політична культура, саме дякуючи вам, саме дякуючи іншим громадським організаціям, сьогодні формується. І хто з депутатів відчуває цей процес, що по-іншому не буде, що наглість, зухвалість, гроші полегенько відходять все ж таки на слідуючий план, а на перше, як то виступає моральність, відповідальність, людина слова, то, звичайно, ті утримуються і в слідуючих скликаннях, а ці відійдуть там, на ті місця, на яких має бути. А Маккейн, звичайно, як то сьогодні є прикладом як для народу Америки, так і для народу України, що дійсно тільки люди жертовні, думаючи, відповідальні, які на благо, як сказати, процвітання своєї країни, так, розуміння ситуації і безпеки іншої країни, готові піднятись практично з лікарняного ліжка і виконати свій обов'язок. Я вважаю, що це подвиг і приклад для наслідування. Є ще одне питання до порядку денного стратегічної важливості. Це ліквідація концерну «Антону». Він мав заборгованість більше мільярда гривень. І, в принципі, для такого гіганта ця заборгованість – це не борги. Він міг би його погасити, взявши кредити і маючи замовлення. Ну, звісно, якщо б ці кредити були під помірні відсотки. А так його ліквідували, поміняють там керівництво, старих директорів замінять на нових, і що від цього, в принципі, буде. І, можливо, вже досить нам страждати лихоманкою 90-х, можливо, вже потрібно думати за розвиток наших підприємств. У нього є великий потенціал, він може виготовляти не тільки пасажирські, там, грузові літаки, але й воєнні. Але держава про це не думає. І так само у нас втопили і раніше великі потужності світового рівня. Це «Радикал», «Київхімволокно». Тож, Юрію Івановичу, якби ви були на посаді міністра, яке б ви управлінське рішення запропонували, щоб вирішити ось цю проблему із заборгованістю Антонова? Ну, насправді, правила ігри. Ви знаєте, що сьогодні створені правила ігри такі, що практично приватний бізнес платить біля 50% податків, а державні підприємства біля 75% податків. Тобто, перший крок – зменшення податкового навантаження. Друге – будь-яке підприємство потужне, стратегічне, яке було створене для тих чи інших цілей, і практично ви розповіли, які продукти воно може хто сьогодні генерувати. Аналіз підприємства, аудит. Що є сьогодні? Чи конкурентно спроможні, хто ці продукти, які вони сьогодні виробляють? Яка стратегія розвитку? Чи можуть ці продукти йти на експорт? Чи можуть ці продукти, які ви сьогодні заявили, твердо відігравати, наприклад, як ви говорите, військові літаки, да? Так. Чи можуть вони, як то сьогодні, бути поставлені на поток для Збройних сил України? І після цього, як то прийняти рішення? Поки не відбудеться оцих всіх процесів, так, ми будемо розуміти, що ціль зовсім інша. Тому насправді все залежить від тих людей, які приймають ключові рішення. Якщо сьогодні ви мене запитуєте, будучи на позиції цього міністра, я би зробив ці кроки. Можливо, податкові канікули, конкретний аналіз і аудит цього підприємства, далі конкурентну спроможність цих продуктів, які вони виробляють, і після цього було би прийняте рішення, куди ми рухаємось. Звичайно, такі стратегічні об'єкти, про які ви сьогодні їх сьогодні перечислили, апріорі
такий особливий час не можуть бути просто розчерком пера, а я вважаю, що десь і спеціально це робиться, щоб їх завести у боргову яму і зробити банкротами, це не стратегічний державний підхід. Ну, я скажу, для прикладу, український дім. Ну, насправді, коли ми зайшли сюди, ну, знищений був абсолютно, стіни голі стояли. І ніхто коштів державних не хотів дати. Тобто вже була націленість на те, щоб зробити банкротом і його перепродати. І виключно із-за позиції нашої команди ми прийняли рішення, ми проаналізували підприємство і ми знайшли ці ресурси. Аналогічно з державними підприємствами має бути саме така ситуація. Тому що це не просто завод і це не просто продукт, а там тисячі робочих місць, куди ці люди підуть. Ну, от останній приклад. Дві компанії, які боролись за тендер у Львові, здається, електрички. Виграє польська компанія. При цьому всьому, що у Львові є серйозне виробництво цих електричок. Чому виграє? І при цьому всьому що виходить? Ми знову ж залишаємо без робочих місць тих людей у Львові. Ми залишаємо їх без бюджету. Ми залишаємо їх взагалі без якоїсь будь-якої перспективи. Чому? Тому що компанія по складу технічному нічим не поступається українській. Компанія в різницю, здається, 30 тисяч гривень занижила свою ціну і виграє. Ну, тобто такі нонсенси означають про те, що абсолютно немає ніякої державницької позиції. Я вже не говорю про те, щоб обслуговувати ці електрички, це ж як-то кожного разу за технічними характеристиками, обслуговуванням потрібно звертатись до виробника Польщі. В той час, де це можна було би робити на наших потужностях за набагато меншу ціну. Держава не зацікавлена. Логіки ніякої. Я вважаю, що на даному етапі тут все залежить від цілі. Якщо є ціль виключно заробити гроші і текти з держави, це одна історія. Якщо є ціль відновити промисловість, відновити підприємства, дати робочі місця, це інша ціль. Я вважаю, що все залежить від цілі і від тих ключових людей, які приймають ключові рішення. Тому я би побажав, щоб побільше у нас було державників, як ви говорили попередньо, дійсно менеджерів, які прийшли послужити народу, пішли послужити тому підприємству, послужити тому колективу. Ситуація поміняється дуже швидко, на 180 градусів. Дякую, Юрію Івановичу. Ще одне питання до порядку денного. Питання життєстійкості українців. Справа в тому, що нашу націю, починаючи з 50-х років, труять харчовими продуктами, у якому містяться умовно патогенні мікроорганізми. Я зараз веду мову про дріжджовий хліб, який ми споживаємо. Справа в тому, що він зараз виробляється із термофільними дріжджами. Це означає, що при температурі, при якій випікається хліб, ось ці дріжджі із клейковини переходять у капсули. А коли ми їмо хліб, вони вже потрапляють до нашого шлунка, до кишечника і виходять із цих капсул. Вони паразитують у нашому організмі, кишечнику, вони всмоктуються у нашу кров і вони виділяють токсини, таким чином отруюючи наш організм. Вони не тільки виділяють токсини, вони ще й вбивають фагоцити у нашому організмі. Це ті, що відповідають за наш імунітет. Також вони впливають на стомлюваність, сприяють стомлюваності мозку. Також сприяють хаотичному розмноженню клітин, що призводить до розвитку пухлин. Тобто дріжджі – це взагалі зброя проти здорового життя. Вони впливають на якість життя людини, на якість роботи людини і, відповідно, на розвиток нашої країни. Я вважаю, що в Україні повинні бути широко розповсюджені виробництва з випікання хлібу без дріжджів або з хлібу з дріжджами, наприклад, хмільовими, які не є шкідливими. І, окрім того, потрібно також роз'ясняти людям, яка їжа є згубною, а яку їжу правильно вживати. Як ви вважаєте, яким чином потрібно стимулювати в Україні розвиток таких виробництв?
Ви знаєте, харчова промисловість, медична промисловість, яка надає продукти, лікарства в надзвичайно важкому стані. В плані якому? Практично це, що ви характеризували, оці шкідливі речі, наскільки зайшли вже в повсякденний побут українців, і їх ніхто абсолютно не контролює, що це практично зараз десь стає на рівень наркоманії, алкоголізму і інших таких вбивчих систем, які дійсно сьогодні вбивають здорових українців. І насправді, якщо виключно повернутися до такої вузької теми про дріжджі, то, звичайно, на це має бути державний контроль. І це питання вже давно мало би знятись. Тим більше є достатньо сильних методик, світових методик, де дійсно практикується взагалі хліб без будь-яких дріжджів. Чи там дріжджі хмельові, чи там, ну, є сьогодні багато природних засобів для того, щоб це зробити. Але для цього має бути, ще раз говорю, позиція держави. Якщо виробників сьогодні хлібно-булочних виробів немає позиції, щоб народ був здоровий, так, а виключно в голові стоять цифри, що це менше затрати і це буде такий недорогий, як сказати, складова, як то випікання хліба. Дійсно, хліб без дріжджі, він довше печеться, і звичайно, з хмельовими він звичайно, набагато довше. Звичайно, звичайно. Тут держави має бути ця позиція. І контроль за цим процесом має бути, звичайно, державний. Тому що, правильно говорите, про яку перспективу можна говорити, коли здоров'я ніяке. Тому можливо, за це державні якісь контроль. Виробництва повинні бути? Це може бути приватний сектор. От, наприклад, я можу поділитись, практично недавно мав розмову одним з болгарським підприємцем. Весь контроль, щоб ви розуміли, починаючи від випікання хліба і закінчуючи будівництвом, все насправді в приватних руках. Але є контролюючий орган, який контролює оці всі організації, які мають ліцензію на надання цих послуг контролю, так? І якщо, не дай Боже, оцей державний контроль провіряє ці організації, які мають ліцензію на проведення як-то тих чи інших процедур, підкупили, порушив якусь одну із норм, він раз і назавжди забирає як-то цієї компанії ліцензію, а ці люди відповідають в повному матеріальному такому комплексному перед тою організацією, перед державою чи перед людьми. Оце підхід насправді. У нас нічого не контролюється насправді. У нас все можна за хабарі повирішувати. У нас зайти на ринок, приніс хабарі, розклав, зайшов. Навіть стратегічні речі, які ви сьогодні розумієте, як проста елементарна оборонка. На тендерах виграють виключно хто свої компанії. То говорити про якусь якість, то говорити про якусь перспективу, розвиток ринка, про здорову конкуренцію, звичайно, ну про що будемо говорити. Тому я ще раз кажу, державницька позиція, якщо вона буде дійсно на тому рівні, такому як в Макейна, так, який прийшов послужити своєму народу, то цю ситуацію можна зламати рівно за півроку. І все буде працювати для народу. Отже, Юрію Івановичу, ми з вами досягли висновку, що українцям все ж таки потрібно об'єднуватися, щоб політики працювали на розвиток нашої країни, щоб у політиків була позиція та, яка сприятиме все-таки розвиткові України, а не щоб політики думали лише, як їм вкрасти гроші. Абсолютно ви правильно говорите, тому сьогодні дійсно ключове завдання для народу України – це повна консолідація. І ті цінності, які об'єднують і Схід, і Захід, і Центр, які дають можливість жити людям, мати перспективу їхніх дітей, сімей. І ради цих цінностей народ повинен консолідуватися. В форматі, я ще раз кажу, відповідальний господар, відповідальний воїн, відповідальні батьки. Саме з відповідальності, такі, як сьогодні, хороший приклад Макейн. Дякую, Юрію Івановичу, дякую за участь у телепрограмі. І, шановні друзі, до наступних зустрічей!